Забезпечення безпеки та правопорядку громадян – ключове завдання поліції Київщини. Правоохоронці продовжують дбати про безпечне життя громад, документувати та розслідувати злочини, пов'язані із збройною агресією Російської Федерації. Пріоритетними у розслідуванні залишаються злочини проти життя та здоров'я особи, власності, документування діяльності організованих груп та злочинних організацій, злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї, наркотиків, а також кіберзлочини. Поліцейські Київщини щоденно піклуються про безпеку дітей столичного регіону. Працівники Служби освітньої безпеки та ювенальні поліцейські постійно проводять превентивно-просвітницькі заходи серед учнів, аби навчити їх основним правилам безпеки та дорожньої грамоті. Вибухотехніки оглядають деокуповані території на сході України та у складі зведених загонів постійно здійснюють розмінування небезпечних боєприпасів, залишених ворогом. Постійно працюємо над створенням гідних умов для адаптації, реабілітації, розвитку та добробуту ветеранів. Правоохоронці полку поліції особливого призначення КОРД «Стрілецький» продовжують щоденно тримати лінію оборони країни та стримувати ворога пліч-опліч із силами оборони. Вони працюють на найскладніших ділянках фронту, беруть участь у штурмових операціях, зачищають від окупантів населені пункти, протидіють диверсійно-розвідувальним групам, забезпечують стабілізаційні заходи на деокупованих територіях. З прийдешнім Новим роком! Спільними зусиллями продовжуємо забезпечувати безпеку та правопорядок.